У Сполучених Штатах з'явилася кондитерка, яка готує десерти для інтернет-тролів. Зверху на тортах вона викладає неприємні коментарі, залишені ними під постом жертви. Приміром, кривдникові у відповідь доставляють додому тістечко з написом «У тебе жахлива зачіска». Коштує послуга від 30 до 50 доларів. Жінка володіє також детективним агентством, тож запевняє, знайде будь-якого кривдника і каже, вже має з десяток замовлень. Мої торти замовляють люди, які потерпали від тролів в інтернеті. Ті залишали неприємні коментарі у них на сторінках в Фейсбуці, Твіттері чи Інстаграмі. Потрібно лише сфотографувати їхній коментар і надіслати мені. Я викладу його на торті. Добре, якщо клієнту відома адреса його троля. Якщо ні, не біда. Ми його знайдемо.